Є знижки на Синубам. 10% в аптеках подорожних вам та Ощад. Харків. Суми. Запоріжжя. Щодня від російських кабів потерпають мирні прифронтові міста України. Свої керовані авіабомби окупанти скидають просто на житлові масиви. Швидка карета! Та відтепер Україна має чим відповідати. Вперше на озброєнні у нас з'являються сучасні каби від Америки. Тобто це свого роду такий собі літаючий контейнер, на який можна доставляти додаткове обладнання. Джейсов – це крилаті високоточні плануючі авіабомби середньої дальності. На озброєнні з 99-го року. Їхні цілі – легка броньована техніка, вантажівки, літаки на аеродромах, а також ворожі зенітно-ракетні комплекси. Загалом такий непоганий виріб – 483 кілограми. Такий 4-метрова така квадратного перерізу бомба. І найцікавіше в ній те, що загалом вона може бути перетворена в крилату ракету. Тобто, якщо встановити на неї двигун, а там є місце в хвостовій частині, то ця бомба перетвориться в крилату ракету і дальність вже буде сягати навіть з малої, загальну дальність 130 кілометрів у випадку скидання з великої висоти. Крім того, вона малопомітна для ППО, тому її практично неможливо збити. Тому у порівнянні з Storm Shadow, Skalpe-G, Atacams, AGM-158 та навіть там десь в перспективі Taurus, саме AGM-154 має більшу вирогідність прориву ешелонованої ППО, аніж усі інші зразки, про які я згадував. Тому що російська ППО по тим зразкам може працювати. З невеликою ефективністю, але така вирогідність є. У авіаційної бомби ця ефективність зростає на порядок. Якщо порівнювати її з російськими кабами, які окупанти масово скидають по Україні, то Джейсов – це точний та досконалий аналог з більшою дальністю ураження. Якщо ми говоримо про влучання в об'єкт в відповідну ціль, то російські варіації, вони не завжди вибухають. Вони не високоточні, вони не завжди влучають в саму ціль. З AGM-154 зовсім інші параметри. Вони мають високоточні параметри, і в більшості випадків, 98 випадків, вони гарантовано детонують. Попередньо ми отримаємо касетну версію американського кабу з дальністю ураження на 100 кілометрів. За словами військових експертів, ними зможемо знищувати російські прифронтові склади, бити по позиціях, засобах протиповітряної оборони та живій силі противника. Дуже такі корисні для нас боєприпаси кумулятивно-осколкової дії, комбінованої дії. Якщо ми їх отримаємо, то це загалом зможемо бити по російських аеродромах, де базуються російські гелікоптери, і по оперативних аеродромах підскоку штурмової авіації. Або взагалі дістанемо, наприклад, до Приморсько-Ахтарська, там, де базовий аеродром Су-25 штурмових. Носії цих кабів – літаки F-16. Утім, у їх використанні, кажуть експерти, є важливий нюанс. Літак має набрати висоту, тобто F-16, зокрема, який ми маємо, приблизно 8 кілометрів і швидкість десь до 1000 кілометрів. Але в умовах активної дії російських засобів радіоелектронної боротьби, в умовах дії російської авіації, яка також має далекобійне озброєння і ракети класу повітря-повітря, скоріш за все, літаки F-16, якщо і будуть застосовувати цю зброю, то вони будуть її застосовувати з режиму кабрування. Тобто тоді дальність ураження цієї зброї, вона складатиме десь, може бути, 20, 30, 40 кілометрів. До того ж, у нас літаків F-16 поки недостатньо для масового використання JSOV. Тому і кількість переданих бомб буде невеликою, кажуть експерти. На жаль, надання цієї зброї буде мати виключно точковий ефект, і Україна зможе їх застосовувати, виключно плануючи довго наші операції, щоб точково бити по окремих ділянках фронту. Для більшого ефекту від авіабомб JSOV, кажуть військові аналітики, їх мають передавати комплексно з літаками F-16, а також надавати дозвіл на їхнє застосування у глиб Росії. Людмила Гаврилюк, Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.